Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець. В ефірі телеканал N1. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Українські військові FPV-дроном знищили комплекс росіян за 10 мільйонів доларів. Воїни Генерального управління розвідки виявили та знищили російсько-зенітно-ракетний комплекс ОСА. Про це повідомили при службі ГУРМО. У прес-службі вказали, що вартість ворожого автоматизованого ЗРК – 10 мільйонів доларів. Натомість FPV-дрон коштує кілька сотень доларів. Українські розробники представили новий тренажер для мобільних груп ППО. Українська компанія UForce під час першого міжнародного інвестиційного саміту Defense Tech Valley у Києві показала інноваційний тренажер для мобільних груп протиповітряної оборони. Тренажер створений на базі кулемета Browning M2 та використовує VR-технології. Він дозволяє військовим тренуватися в умовах, максимально схожих на бойові, і підлаштовуватися під різні сценарії від погодних умов до часу доби. Також можливе нічне тренування з використанням тепловізорів. Основні переваги тренажера – реалістична балістика та поведінка зброї, можливість адаптації до різних ситуацій, економія боєприпасів завдяки VR, швидке налаштування комплексу для тренувань. Це лише частина масштабного проєкту, спрямованого на покращення підготовки українських військових. Тренажер вже отримав позитивні відгуки від військових експертів та інвесторів. В Україні почали видавати гранти на виготовлення ракет. У 2024 році оборонний кластер Bray-1 почав видавати безповоротні гранти на виробництво ракет. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров під час саміту Defense Tech Valley. Ці гранти видаються виробникам ракет як фінансова підтримка для інвестування в оборонні технології. Федоров також зазначив, що у 2025-му планують видавати безповоротні гранти для підтримки виробників порогу та створення порохових заводів. Він підкреслив, що мета цієї ініціативи – надавати виробникам впевненість, що їхні інвестиції в оборонну промисловість будуть окупатися. Крім того, Україна розвиває інфраструктуру для тестування оборонних технологій. Кожному створені спеціальні підрозділи, юніти, які забезпечують роль інноваційних інкубаторів, тестуючи нові оборонні технології та дрони в реальних бойових умовах. Ці підрозділи допомагають перевіряти ефективність обладнання перед його масовим використанням або закупівлею. Україна стала учасницею Європейської соціальної мережі. Що це за організація? Міністерство соціальної політики приєдналося до Європейської соціальної мережі. Це організація, що реалізує програми для покращення життя людей з інвалідністю, дітей та молоді. Про це повідомили у прес-службі міністерства. До складу ЄСН входять державні соціальні служби, недержавні організації та місцеві органи самоврядування з понад 30 країн, включно з країнами ЄС, Великою Британією, Ісландією, Швейцарією, Косово, Молдовою, Азербайджаном та Ізраїлем. Як зазначають у прес-службі міністерства, ця співпраця відкриє доступ до практик та інновацій європейських країн, що дозволить підвищити ефективність і якість надання соціальних послуг в Україні. Разом із цим, спільна робота дозволить швидше імплементувати реформи в соціальній сфері. Укрпошта обрала переможну марку до Дня волонтера. Укрпошта оголосила переможця конкурсу на найкращий ескіз поштової марки до Дня волонтера. Переміг ескіз, на якому зображена автівка з пакунками для Сил оборони. Авторкою ескізу є графічна дизайнерка та викладачка живопису Анастасія Бондарець, яка вже вдруге виграє цей конкурс. Раніше, у 2022-му, вона перемогла з ескізом для поштової марки «Доброго вечора, ми з України». Українських волонтерів, що відновлюють дахи, номінували на британську архітектурну премію. Волонтерське об'єднання «Лівий берег» із Києва стало номінантом на премію Довмана Королівської академії мистецтв Великій Британії. Цю нагороду вручають проєктам, що переосмислюють майбутнє архітектури, зважаючи на географічні та соціально-політичні виклики. «Лівий берег» займається відновленням дахів будинків, шкіл та громадських споруд, які постраждали від російських атак у Чернігові, Харкові та Київській області.
З травня 2022 об'єднання відремонтувало понад 300 дахів. Середній бюджет кожного проєкту – близько 2000 євро. «Укрзалізниця» модернізувала ще 4 плацкартні вагони. Що саме оновили? Усі роботи виконали на власних потужностях «Укрзалізниці» в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення вже відновлено 33 пасажирських вагони, з них 29 плацкартні. Що ж саме оновили? Інтер'єр і зовнішнє покриття вагонів. Встановили систему кондиціонування, облаштували вакуумні туалети, додали маркування шрифтом Брайля, оновили освітлення та можливість індивідуального керування ним, встановили розетки, порти USB та Type-C біля пасажирських місць. Вагони вже укомплектовані новими матрацами та подушками. Вартість проїзду залишиться без змін. Україна інвестувала у розвиток малого та середнього бізнесу 10 мільярдів гривень. За програмою «Є робота» держава інвестувала 10 мільярдів гривень у розвиток малого та середнього бізнесу. Грантові кошти на започаткування або розширення власної справи вже отримали 21 тисяча підприємців. Важливі цифри програми. З моменту запуску урядового проєкту «Є робота» у липні 2022 було видано 19 тисяч мікрогрантів на загальну суму 4,5 мільярда гривень. За програмою «Власна справа» 779 грантів на 3,9 мільярда гривень на розвиток переробних підприємств, 240 грантів на 1,1 мільярда гривень на садівництво та розвиток тепличного господарства, 1036 грантів на 481 мільйон гривень ветеранам і членам їхніх родин. Подати заявку на отримання гранту можуть як діючі підприємці, так і люди без досвіду ведення бізнесу. Заявки подаються через портал «Дія» разом із бізнес-планом. Обов'язковою умовою для отримання гранту є створення нових робочих місць. Від 1-2 при наданні мікрогранту до кількох десятків при наданні грантів за іншими програмами. В Україні запрацював Центр кіберзахисту для боротьби з цифровими загрозами. Міноборони запустило нову структуру – Центр реагування на кіберінциденти, який займається кіберзахистом. Військовослужбовці центру працюватимуть цілодобово, моніторячи та реагуючи на кіберзагрози. Раніше подібні завдання виконувала команда Центру інновацій Міноборони, але тепер окрема структура дозволить розширити її можливості. Серед головних завдань центру – реагування на кіберінциденти, захист інформаційних систем Міноборони, впровадження систем управління кібербезпекою, співпраця з НАТО, організація навчань з кіберзахисту. Нова пошта скасувала оплату за повернення посилок. Тепер повернення посилок через нову пошту безкоштовне. Ні відправник, ні отримувач не оплачуватимуть повернення, якщо товар не підійшов. Посилки масою до 30 кг можна повернути безкоштовно. Раніше відправник сплачував 0,5% від оголошеної вартості під час повернення. Щомісяця клієнти нової пошти повертають близько 1,5 мільйона посилок, витрачаючи на це 9,5 мільйонів гривень. Нагадаємо, що нова пошта показала поштомат незламності, який працює без світла та заряджає телефони. Вчителька початкових класів з Івано-Франківська Леся Павлюк стала найкращою педагогиною України за версією Global Teacher Prize Ukraine 2024. Вона отримала 1 мільйон гривень для власного освітнього проєкту та представить Україну на світовому конкурсі педагогів. Пані Леся першою у своєму ліцеї почала працювати з інклюзивними класами і створює навчальні матеріали та курси для інших учителів. Вона активно залучає учнів до творчих і благодійних проєктів, зокрема для підтримки Збройних сил України. Премію Global Teacher Prize Ukraine проводить громадська організація «Освіторія», щоб підкреслити важливість учителів і їхній внесок у суспільство. Семирічний шахіст із Дніпра переміг на чемпіонаті Європи.
Семирічний шахіст Мирон Нетребко став золотим призером чемпіонату Європи в Чехії та підняв кубок під супровід гімну України. Мирон грає в шахи з 4 років. Спочатку навчався в дядька та дідуся. Коли мама помітила, наскільки хлопчик захопився грою, вона віддала його до місцевого шахового клубу. Відтоді весь вільний час Мирон проводить за шахами. За роки навчання він не лише вивчив безліч дебютів партії, а вигадав свій власний. Хлопчик почав успішно виступати на турнірах, спочатку на місцевому рівні, а минулого року в Румунії Мирон виступив не надто вдало, але цей досвід зробив його сильнішим. Тож уже навесні 2024 року хлопчик здобув бронзу у чемпіонату України. У Чехії на чемпіонаті Європи зі швидких шахів до 8 років довів усім, що здатен на більше. З 55 учасників 5 маленьких українців потрапили до шістки найкращих, а Мирон став першим. Це було непросто, і семирічний дніпрянин не розраховував на золото, але він долав одного суперника за іншим і в підсумку мав 7 перемог з 9. На сьогодні в хлопчика перший розряд у шахах, у Дніпрі таких – одиниці. Уперше в історії збірна України здобула 3 місце на чемпіонаті світу з футзалу. Національна збірна України з футзалу виграла матч у Франції та вперше в історії здобула призове місце на чемпіонаті світу. Спортивний матч провели в Ташкенті на Гумо-арена. У матчі за 3 місце українська збірна разом з тренером Олександром Косенком перемогла збірну Франції. Українці здобули перемогу з рахунком 7-1. Нагадаємо шлях національної збірної до цієї медалі. На груповому етапі українська команда спочатку поступилася Аргентині 1-7, а потім перемогла Анголу 7-2 та Афганістан 4-1. Вони в восьмі фіналу підопічні Олександра Косенка здолали команду Нідерландів 3-1. В 1/4 фіналу перемогли Венесуелу 9-4, програвши у півфіналі бразильцям 2-3. Українка перемогла на турнірі найсильніших юніорів Європи з настільного тенісу. Вероніка Матюніна здобула золоту медаль на турнірі найсильніших юніорів Європи з настільного тенісу серед 19-річних спортсменок. Спортсменка Сєвєродонецька посіла перше місце на міжнародному турнірі, який проходив у польському місті Гродзейськ-Мазовецький. У змаганнях взяли участь найкращі молоді тенісисти континенту за запрошенням European Table Tennis Union. Як зазначають у Міністерстві молоді та спорту, Вероніка з першого дня змагань стала однією з лідерів турнірної сітки. У напруженому фіналі українська тенісистка перемогла француженку Клеа де Стополейр з рахунком 4-2. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал N1. Добрі новини, підсумки тижня, Україна. Приємного перегляду.